Зруйноване, але не знищене. У Дніпрі відкрився показ грецької культурної спадщини з фондів Маріупольського краєзнавчого музею. Оригінальні експонати вивезти не вдалося, тож працівники представили оцифровану частину колекції. Проте, які унікальні документи та артефакти мав Маріупольський музей і що з цього було представлено у Дніпрі – далі в сюжеті. Зруйноване, але не знищене. У назві закладена вся суть виставки. На показу продемонстрували оцифровані копії експонатів з Маріупольського краєзнавчого музею. А саме це такі історичні документи, які вдалося оцифрувати, так, і зберегти в такому електронному вигляді. І сьогодні у нас представлені такі експонати в вигляді оцифрованих копій. Це така унікальна виставка, оскільки ми думаємо, що більшість з таких експонатів, вони є, напевне, зруйновані або вкрадені російськими окупантами, тому важливо дізнаватися історію нашої України. Працівники Маріупольського краєзнавчого музею збирали і зберігали унікальну історико-культурну спадщину греків Приазов'я. Через постійні обстріли Маріуполя росіянами будинок музею було знищено пожежею. Багато музейних експонатів було втрачено. Вони або згоріли, або були вивезені окупантами. Музей налічував взагалі десь 60 тисяч експонатів. Грецька якраз культурна історична спадщина була частково також там представлена. На жаль, евакуації з міста не було, тому не вдалося вивезти жодного артефакту, жодного якогось мистецького експонату. Через те, що наше місто зазнавало нещадних бомбардувань, на жаль, приміщення самого Маріупольського краєзнавчого музею було знищено пожежею, більшість артефактів та історичних дуже важливих документів там також було знищено. Незвичайне місце для виставки – туристичний інформаційний центр. Організатори обумовлюють гарним розташуванням. Будівля знаходиться у самому центрі Дніпра, що допоможе залучити багато людей. Де навчались, як навчались, чому, де працювала, чому обрала ту професію? Чому одружився, да? І з цього складається життя. Мрії, які мрії, що ти хочеш дати оцій землі, тому місто, де ти живеш. І цей Маріупольський краєзнавчий музей, от саме так зараз, як я його бачу, і те, що ми бачимо, що зробили оці виродки, то це жах. Виставку «Зруйноване, але не знищене» вже бачили у Одесі. У Дніпрі вона буде тиждень. Наступна зупинка – Київ. Данию Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».